Вітаю, це спецпроєкт відкритого вулиці Дніпра. В рамках цієї програми ми покажемо та розкажемо, які проблеми існують на вулицях нашого міста, та з'ясуємо у місцевої влади, чому ці питання ніхто не вирішує. Познайомимо вас зі створенням цих вулиць та походженням їхніх назв. Вулиця Мандриківська рахується як одна з найдовших вулиць у Дніпрі. Сама ж вулиця має походження від козацького селища Мандриківка, яке існувало ще у 18 сторіччі. Селище збудовувалося на східних схилах головного міського пагорбу. В 19 столітті вона фактично розділяється. Частина Мандриківки як фактично пригород такий, Катеринослава. Інша частина – це село окремо Сурській волості, тодішньої Катеринославського повіту. Також селище Мандриківка відомо і тим, що у 1820 році тут проживав письменник Олександр Пушкін. Коли тут Пушкін кілька тижнів перебував як чиновник контори іноземних поселенців, то він захворів. Тобто він купався в річці, в Дніпрі, захворів на запалення легень, лежав тут пластом, так би мовити, поки не приїхав його знайомий, декабрист Микола Раєвський такий, забрав його на Кавказ, повіз лікуватися. До речі, сучасні житлові масиви «Перемога» тоді були частиною Мандриківки і мали відповідну назву. Ну, коли святкували 30-річчя перемоги в так званій Великій Отечественній війні, то мандриківські масиви поміняли свою назву і фактично Мандриківка як така зникає, як окремий населений пункт. І входить до складу Дніпра. Ну, власне, він ще в кінці 19 століття частина Мандриківки війшла до Катеринославу. Але в 20 столітті остаточно це стає частиною тодішнього Дніпропетровська. Розбудовується кілька масивів, які зараз називаються «Перемога». Фактично, Мандриківка – це сучасні 4 перемоги. Зараз на цій вулиці майже не залишилось архітектурних пам'яток тих років. Але нам вдалось знайти будівлю, яка є тутешньою родзинкою. Зараз ми знаходимось на благодатному спуску, який раніше називався Мандриківський. Саме тут, саме на цьому спуску, знаходиться дім, якому вже більше 100 років. Та зараз ми поспілкуємось з мешканцями цього будинку. Це Галина Олександрівна, власниця будинку, якому вже 119 років. Вона разом із сім'єю мешкає тут з 1974 року. Каже, споруда зведена з глини, та кожного року вони її підмазують, аби будівля стояла. Тут виросли наші діти, родились, виросли. От. Наша сім'я з 4 чоловік, зараз вже і внучки, і внучат, так от проживаємо. Зараз захолустя тут таке велике. От. Осталось 3 дома. Галина Олександрівна відчинила перед нами двері своєї оселі, в якій наразі мешкає разом зі своїм чоловіком. Зізнається, проблеми з будинком є, але вона любить його та відчуває особливу атмосферу. Жінку турбує безлад, що навколо. Поросла трава, бездоріжжя. Ну, зараз все заросло хмелью, заросло все. А у нас проходить городський стік. Це ще німці строїли цей городський стік. Його там розмило. Прийдуть, подмажуть і все. І коли йде вода сильна, ну, нас тут подмило, замило. Мандриківська 127. Саме за цією адресою у 2007 році тут трапилась жахлива трагедія. 13 жовтня на першому поверсі третього під'їзду через тиск газу вибухнув майже весь під'їзд. Що зараз на місці цього будинку, дивіться далі. Трагедія, яка сколихнула всю країну, наче звичайний суботній ранок, мав фатальні наслідки для місцевих. Через високий тиск газу пошкодилась труба. У результаті в повітря злетів третій під'їзд будинку. Обірвалося життя 23 людей. 12 з них – віком від 6 до 20 років. Під'їзд був майже зруйнований. Ще один, четвертий, через деякий час демонтували. На їхньому місці у 2009 році побудували храм ікони Божої Матері у скорботах і печалях утіха. Та встановили пам'ятник загиблим у жахливій трагедії. Вікторія у той роковий день знаходилась вдома. Жила вона в приватному секторі, в будинку якраз навпроти третього під'їзду. Вибух знищив її оселю та забрав 19-річну доньку. Єдина дочка, тому, ну, в общем-то, це трагедія всієї моєї життя. На самом деле, зараз це зовсім друга життя. Тут родители, є друзі, є робота. Але це, собственно говоря, більше похоже на
бесцельную жизнь, потому что цель любой семьи, любого человека – это дети, это их будущее, это какие-то цели, какие-то мечты какие-то. К сожалению, мы в результате этой трагедии все разрушилось, жизнь была, в общем-то, разрушена. Жінка каже, вже 12 років іде боротьба, аби покарати винних у цій трагедії. Вона вважає, що цю справу намагаються загальмувати та не карати винних. Після численних судових розслідувань врешті суд відмовив стороні потерпілих, мотивуючи своє рішення закінченням строків давності. В грудні місяці у нас було рішення Верховного суду у закритті діла по строкам давності. Ну, коль в Україні у нас не було прийнято какого-то решения по наказанию основного обвиняемого, мы будем обращаться в Европейский суд по правам человека. Так, во имя своих близких, во имя своих детей, все-таки это дело нужно довести до логического завершения. Ось така вона, вулиця Мандриківська, з багатою історією та знаковими для міста спорудами. Марко Ручка, Костянтин Кесар, проект «Вулиці Дніпра», телеканал «Відкритий».